там у тебе? Ось, це моя дружина Емма, а це мій син Чарлі. Радій, поки є час. Поки є час? Наївні істоти ці дружини-новачки у детективів. Емма не така, як усі, ти її просто не знаєш. Для жінки навіть 600 вівторків. Не варті трьох суботніх вечорів. Усім вільним екіпажам. Офіцерам бито. Детектив Бенкс, зараз будемо. Хто б це не зробив, у нього інший мотив. Вони полюють на копів. Це лайно швидко на всі біч розлетиться. За ниточки смикає хтось невидимий. Думав погратися, матір-трахар?